Немає чим дихати від задухи? Досить мучитися! Розпакуйте комфортні умови з вентилятором Ice Comfort від Розпакуй TV. Ice Comfort – це бездротовий настільний вентилятор з вбудованим зволожувачем повітря. Три варіанти використання – як вентилятор, як зволожувач повітря та як кондиціонер. Він не тільки дарує полегшення у спеку, а й дбає про мікроклімат. Замовляйте просто зараз! Усього від 499 гривень! Вентилятор Ice Comfort підходить для дому, офісу, машини та навіть вулиці. Ви з легкістю можете брати його з собою. Подаруйте собі ковток свіжого повітря. Просто залийте воду у спеціальний відсік та увімкніть вентилятор Ice Comfort. Три швидкості обдування відрегулюють силу потоку за вашим бажанням, а керувати ним неймовірно просто за допомогою лише однієї сенсорної кнопки. Насолоджуйтесь неймовірною прохолодою навіть у виснажливу спеку з портативним вентилятором Ice Comfort від Розпакуй TV. Три в одному. Вентилятор, зволожувач та кондиціонер. Розпакуйте прохолоду усього від 499 гривень. Телефонуйте